Я хочу почати з цитати Вінстона Черчилля. Чим далі ти дивишся назад, тим далі ти можеш бачити те, що тебе чекає попереду. Щоб побачити попереду, наступні 5, 10, 50 років, ви повинні озирнутися. Чому? Тому що це одна дорога, що веде сюди, і вона не починається раптово. Це описує все, що було до цього, і стає чимось новим. Тобто, щоб почати цю дискусію, я хочу почати з технології, тому що існує переконання, що технологія є ключем до геополітичної влади. Що ж, можливо, це так, але спочатку давайте обговоримо технології. Що ж, наприклад, це iPhone. Ви маєте. Багато хто з вас повинен мати його. Це очевидно. Це корисний інструмент для вас. Але ви не маєте уяву про його історію. Я зараз розповім вам про це. Стільниковий телефон був розроблений армією Сполучених Штатів. У 70-х роках минулого сторіччя вперше було застосовано армією США, тому мобільний телефон є військовим пристроєм. Мікросхема була замовлена ВПС США для літаків F-14, а також для крилатих ракет з GPS. Ми використовували це, щоб орієнтуватись навколо, так само робив і військово-морський флот США, який побудував та ввів в експлуатацію GPS, щоб її ескадри та підводні човни знали, де вони знаходяться. Звісно, також камеру, яку ми всі любимо, яку я не люблю, але моя дружина її любить. Вона була розроблена для космічного супутника, щоб плівку не треба було скидати з супутника на землю. Камера на супутнику робила знімки, які можна було передавати як дані на землю. І, звичайно, інтернет, без якого багато речей було б неможливо, який розробило агентство DARPA. Це агентство перспективних оборонних та дослідницьких проєктів. Для швидкого переміщення інформації з однієї точки світу в іншу, щоб нам не треба було відправляти паперові листи. Іншими словами, щоб зрозуміти технології цього віку, ви повинні розуміти геополітичні вимоги, як у Сполучених Штатів. Військові технології і що вони насправді створили. Тому ви не можете дивитися на мобільний телефон, iPhone, як на дуже милу дрібницю. На камеру та все інше, не розуміючи його військового походження. А що тепер? Яке це має відношення до історії? А питання полягає у тому, що Дубай чи будь-яка інша країна розвивають військовий потенціал в епоху всіх цих нових технологій, як вони розділяють відповідь, дивлячись на своє оборонне відомство. Звертають увагу на свої оборонні відомства. Чому? Тому що Сполучені Штати зробили щось. Тому що створили ці технології. Не тому, що хотіли мати стільниковий зв'язок для використання, а тому, що вони намагалися вирішити військові проблеми. І ці військові проблеми мали застосування до Apple. І Стів Джобс вкрав ці ідеї. Але в Америці це не кража, тому що уряд США не забороняв, не ховав цю технологію. Уряд не може патентувати технології, якщо вона не засекречена. Тому він просто пішов, взяв всю цю технологію, яка вже була, і використав її. Отже, першим елементом нової технології штучного інтелекту, або все, що ви хочете мати, першою основою з цього, у вас має бути, вам необхідно якусь організацію, яка має достатньо грошей, щоб винайти рішення. І тоді держава повинна бути щедрою і дозволити приватному сектору отримати це. Якщо Сполучені Штати відмовляються надати це, так само і робили Совєти, не віддавали зовні. Тоді б у нас не було б цієї технології. Тому існує тісний зв'язок. Не між тим, що технологія збирається зробити для геополітики. Отже, геополітика робить технології.
Якщо ви подивитесь на iPhone і подумаєте про нього, і ви подумаєте, що він досить розумний. У вас є тут в Дубаї, є і ресурси та гроші. Ви тут в Дубаї, ви розумієте, що перше, що вам потрібно зробити, і ви визначаєте свої геополітичні потреби. Ви визначаєте рішення, які дозволяють вам мати ваші технології. А потім переконайтеся, що приватний сектор використовує їх дуже агресивно для створення нових галузей. Кожна країна може зробити це, як зробили це Сполучені Штати. Совєти робили, але вони забували віддавати це у приватний сектор. А Дубай маленька країна, але я почну. Свій аналіз геополітики я б почав з чогось важливого. В 40-х-50-х роках минулого сторіччя великі держави повинні були бути величезними. Вони повинні були бути величезними, тому що технології бомбардувальників, бомб та військових дій вимагали величезних людських ресурсів. Зараз ми знаходимося в точці, коли кількість людей, які беруть участь у геополітичних діях, війні, є набагато менші. Зупинити цю здатність також не вимагає населення за розміром, як Америка, чи чогось подібного за розмірами населення з Китаю. Це вимагає кваліфікованого населення, яке може вільно винаходити речі, щоб експериментувати, щоб пробувати різні речі. І це те, до чого я хотів би спонукати. Не моє завдання закликати до чогось, але я вважаю необхідним, що для Дубая, щоб ви зрозуміли, що ви не повинні бути великими за рахунок населення. Щоб бути великими. Погляньте на Ізраїль. Його населення навряд чи варто згадування. Це вирішальна сила в регіоні, де ви перебуваєте. І яка набуває глобального значення, тому що технології, які вони мають. Тому перша частина того, що я хочу сказати, це наступні 50 років. Останні 50 років. Всі ці речі вже відбулися, вони вже пройшли, ви використовуєте їх зараз. Ви не знаєте, звідки вони взялися, а вони взялися з Міністерства оборони. І наше Міністерство оборони цілком здатне щось винаходити. Безперечно, ізраїльтяни так і сказали. Давайте трохи поговоримо, що великі геополітичні зрушення, тому що люди завжди рухаються. Я просто сказав у групі до цього, тут, на форумі. Люди завжди вірять, що це найгірші часи. Вони завжди вигадують якесь минуле, яке було мирним, люблячим та добрим. Такого часу не було. Ми неприємні люди, тому що ми люди. І ми живемо не в мирі, і ми повинні бути готові до війни. У 22-му році в Україні весь Захід був приголомшений. Дізнався, що історія не змінюється. Я не знаю чому. Тож, давайте поговоримо про те, що я добре знаю, що я маю на увазі. На прикладі Другої світової війни. Була створена абсолютно нова геополітична система. Японія розвалилася, Німеччина була окупована. Радянський Союз був в центрі Європи. Сполучені Штати були без будь-яких сумнівів провідною силою у світі. І це такий порядок існував досить довго. Іноді ми були близькі до війни, а іноді Америка нерозумно йшла на війну у В'єтнамі та інших місцях, але світ тримався цілісним. В геополітиці нічого не буває постійним. Все змінює напрямок. Тому як змінився напрямок тут? Тому 1991 рік був надзвичайним роком. Радянський Союз розпався. Був підписаний Маздрицький договір і вперше Європа стала єдиним утворенням. Операція «Буря в пустелі» була проведена, але по сусідству вона вивільнила ісламських фундаменталістів, які в кінцевому підсумку напали на Сполучені Штати 11 вересня та спричинили хаос у регіоні. Японія пережила масштабну економічну кризу. Вона була такою ж приголомшливою, як і будь-яка інша криза. Японія перетворилась із надзвичайно успішної країни майже за одну ніч до невдахи. Китай почав свій перехід до могутності в 1990-91 році. Все це відбулося за один рік.
Тому всі ці події були пов'язані між собою. Слабкість Совєтів нарешті породила єдину Європу, тому що їх не турбував Радянський Союз, який спричинив заворушення на Близькому Сході. Тепер, коли Сполучені Штати мають іншого роду кризу в Японії і так далі. Між 1945 та 91 роками світ повністю змінився. Гаразд. Це відбувається постійно, але коли це відбувається в вашому житті, як у моєму, я був шокований. Шокований. Я кажу, що ми зараз живемо у 2050 році. Дуже схожий час. Спочатку ми виявили, що Росія не є великою державою, її економіка стоїть позаду Північної Кореї. Це слабка економіка. Російська армія показала себе як нездатна до адекватного планування чи ведення війни навіть у такій слабкій країні, як Україна. Тому наше бачення того, що Росія вже була пошкоджена у 1991 році. Це бачення зараз подвоїлося. І що б не казали росіяни, ми знаємо, що вони не змогли би взяти Київ. Ми знаємо, що вони не могли взяти Україну. Ми знаємо, що вони не можуть пережити санкції без спотикання. І з'явився третій елемент, який мене здивував. Відновлення американської могутності. Могутності не військової, а економічної. Сили долара. Коли росіянам було відмовлено. Коли до цієї заборони доєднались європейці. Коли до цього приєдналася Японія та Всесвітня коаліція. Я б сказав, розгромила. Здатність Росії вести війну – війна досить дороге задоволення. Крім того, Сполучені Штати виявили, що вони були лідером з лідерів коаліції, звичайно, у НАТО, Китаю також, Австралії також і тому подібне. Що коли війна прийшла в Україну, Сполучені Штати виявили, що вони можуть вести те, що вони забули. А також виявили, що вони можуть вести війну без стрільби, що було дуже важливим зробити. Тому що Сполучені Штати відступили, не займаючись підтримкою України. І унеможливили для росіян конвертацію рублів у долари у Федерального резервного банку. І це було відкриттям нового типу сили, яка завжди були, але ми не знали про це. Де ми зараз знаходимося? Що це дуже важливе місце. Ми вступили в нову еру. Але ми можемо побачити, що ми вступили в ту епоху, лише озирнувшись назад. Ми бачимо, що це відрізняється від 1945 року. Озираючись назад, ми бачимо, що це відрізняється від 1991 року. І тому, озираючись назад, ми можемо побачити нове. Якщо ви не можете озирнутись назад, ви не можете уявити нічого нового. Це найважливіше питання, яким речам вчаться американці. Як американці вчаться цьому? І космос має центральне значення. Якщо ми захочемо знати, що роблять росіяни, вони не зможуть приховати нічого. З космосу ми бачимо, як завжди, вони це знали, але це війна, в якій ми можемо реалізувати це. Якщо б росіяни могли, вони б знищували наші супутники. Вони завжди стверджують, що вони все вміють. І куди далі йде війна, тепер добре видно. Добре видно, що війна перейшла з рівня iPhone на рівень тактичних операцій на поверхні Землі. Тепер ми знаходимося в іншому часі. Де справжня проблема не те, що відбувається на поверхні Землі, а відбувається в космосі. З космосу ми бачимо Землю, а на Землі ми бачимо солдатів. Солдатів, яких ми бачимо, ми можемо віддати наказ вбити їх.
зброю в космосі або зброю на землі, або тим, що ми маємо. Так що геополітичні зрушення, які ми бачимо в результаті цього, які триватимуть вічно так, це те, що ми зараз вступили в космічну війну. Ми так дійсно дуже довгий час мали змогу помічати радянські супутники чи китайські супутники, якими вони можуть помічати нас. Але тепер космос пов'язаний з війною на землі, в тому числі. Тому, хто б не був нашим ворогом, він повинен знищувати наші можливості у космосі. Щоб командувати на землі, ви повинні командувати у космосі. Щоб командувати на морі, ви повинні командувати у космосі. Ми говоримо про штучний інтелект, і я не впевнений в ньому. Я вважаю, що це дуже добре. Але з геополітичної точки зору ми думаємо досить добре. Нам не потрібна допомога. Нам потрібні космічні системи. Та важливі речі про допомогу космічних станцій. Я одного разу зустрів вашого міністра космосу. Це була досить приємна зустріч. Ви поїхали на Марс, можливо, не завдяки власним технологіям, але ви поїхали. Маленька нація може стати силою у космосі. Тому що для цього не потрібно 100 тисяч чоловік у погонах. Але, можливо, 200, щоб взяти існуючі технології та створити щось на базі них. Тому, коли ми говоримо про технології та війну загалом, це походить від війни. Ми можемо повернутися до пароплавів, ми можемо повернутися до багатьох речей, але війна створює технології. Тому, що коли ви йдете на війну, перше, що ви втрачаєте, це гроші. І отримуєте смерть. І це ваш результат. На даний час ми бачимо занепад Росії. І ми бачимо занепад Китаю. Так, ви будете сміятися з цієї ідеї. Але ви б сміялися, коли б я сказав, що з Росією покінчено. Китай зараз на стадії економічного кінця. Це його остаточна криза. Коли Сполучені Штати почали бути економічною силою в 1919-20 році, у 1890 році ми почали з дешевої собівартості продукції у світі. Аж до 20-х років Сполучені Штати продавали половину всієї виробленої продукції у світі. У 30-х роках виробництво впало і аж до 40-х років після Великої депресії. Далі був економічний вибух в Японії в 1950-х роках. Вони взяли роль головного виробника. Вона стала найпотужнішою величезною економікою і аж до 90-х років, протягом 40 років. А потім вона обвалилась. Китайський економічний вибух дійсно тривав 40 років. А тепер ми бачимо в китайській економіці застій. Вони не в змозі сплатити свої борги. Це 35% її економіки. Це нерухомість. І найбільше компаній з нерухомості не виплачують свої борги. Ми всі думаємо, що це нічого не означає, коли Сполучені Штати потрапили в кризу. Ми думали, це нічого не означає. І через тиждень справи налагодяться. Коли Японія потрапила в кризу, ми всі подумали, добре, їм буде краще вже за тиждень. Але їм не стало. Вони не зруйнують свою потужну силу, вони вийдуть з цього, але не раніше, ніж через 10 років. Як сказав інший доповідач тут на конференції, нам треба подивитися на те, що Китай ослаблений і слабше, і хто б там що не казав, Росія слабка і слабша. І Сполучені Штати виринають, але це щоб бути єдиною силою, тому я назву вам 3 країни, які, як я очікую, що будуть зростати. І з деяких з них ви будете сміятися, тому що і я завжди з цього сміюся, і це добре. Перший номер – це Японія, третя за величиною економіка в світі за значним військовим та людським потенціалом. Номер 2 – це Польща. Номер 2 – це Польща. Ми вже бачимо, як Польща з'являється в Європі в цій війні як вирішальна сила, як лідер. І Туреччина, яка перебуває в жахливій економічній кризі, але розвивається і є стрижнем в регіоні.
Я не можу пояснити, чому я вибрав ці країни, але я вибрав їх 10 років тому, сказав, що вони з'являться через 40 років. Через 40. І 10 років тому я сказав, що Росія не зможе бути однією країною після 2020 року, а у Китаї буде економічна криза. Люди сміялися наді мною, мені це подобається, що люди сміються наді мною, але мені подобається бути правим. Так що все одно подивимося на світ у наступні 50 років, це не буде схоже на те, що ми бачили останні 50 років. У нього не буде тих самих технологій, у нього не буде такої ж культури, не буде тих самих гравців. Не очікуйте, що наступні 50 років будуть як попередніми. Вони будуть, але лише більші. Ви побачите, як світ зміниться. Я впевнений, що ця країна, це дивна та цікава країна, має потужність прокласти свій шлях у цьому світі. І я дякую вам за увагу.